Робота над документальним фільмом «Гетьманський спадок» розпочалася минулої зими. Саме тоді столичні кінематографісти на чолі з режисером Тетяною Сучковою-Ладик відвідали Гамаліївський Свято-Харлампіївський жіночий монастир і перейнялися питанням збереження спадку династії гетьманів Скоропадських. Задум пані Тетяни, він грандіозний, тому що це вперше в історії України ми бачимо кінематографічні такі спроби поєднати родину, в якій було два гетьмани, поєднати оці історичні місточки, відновити факти, попрацювати з живими свідками і довести все-таки до логічного завершення справу створення державного історико-архітектурного заповідника. Робота над фільмом триває досі. Попереду знімальні дні в Україні і за кордоном. Ми бачимо, що робота розгортається, як заплановано виїзд до Швейцарії, до Цюриху, де проживають онучечки гетьмана Скоропадського, Павла Скоропадського, близнючки. І робота з ними надасть новий поштовх для того, щоб і уряд України, і всі українці усвідомили, наскільки велике значення мала діяльність Скоропадських в міжнародному ракурсі і ракурсі української держави. Повністю завершити зйомки планують восени 2022 року. Творча група вже опублікувала офіційний трейлер «Гетьманського спадку». Про історію Свято-Харлампіївського монастиря та роду Скоропадських розповідають третій президент України Віктор Ющенко, Шосткинський міський голова Микола Нага та численні історики, які присвятили своє життя дослідженню гетьманської династії. Це перші українські гетьмани, які були вибрані на нашій території. І це, як сказати, зародження тієї української еліти, яка протягом набувала такої національної свідомості протягом 18 століття, протягом 19 століття. Ці традиції ніяк не загубилися. І ось на початку 20 століття це вилилося саме в спробу створення самостійної держави, незалежної України. І частиною процесу цього державотворення якраз і був другий гетьманат Павла Петровича Скоропадського. У процесі роботи над гетьманським спадком було створено ще один фільм «Монастирські грати». Це історія про Шосткинську колонію суворого режиму номер 66, частиною якої тривалий час був Гамаліївський монастир. Відокремити більшість його споруд від виправного закладу вдалося в 2013 році. Тоді ж розпочалося відродження святині, вже відновлені чернечі келії, дзвіниця та Харлампієва тепла церква. Осередок був чернець цього життя отут, іменно в цьому храмі, в цих келіях, от вони тут жили. Тобто тут. Тут все було. Тут ці стіни бачили дуже велику історію, не тільки самого монастиря, а самої навіть України також. Коли люди приходять, приїжджі, от паломники приїжджають часто, вони бачать цю благодать, вони кажуть, ми не хочемо входити. На території колонії все ще залишається собор Різдва Пресвятої Богородиці. Від холоду і без належного догляду він руйнується. І про це також йдеться у фільмі «Монастирські грати». В його стінах вже близько, напевно, тисячі гнізд ластівок. От вони там роблять свої гніздечка, виживають якимсь чином, вікна десь вибиті, і хрест із дахом просто на межі того, що це все може зруйнуватися будь-яку хвилину. Це такий буде вопіющий случай, коли ми втратимо, не дай Боже, цю перлину. Стрічка «Монастирські грати» вже готова. Режисер обіцяє, що незабаром вона стане доступною для широкого загалу. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки спеціально для АТВ.